вашій увазі ми представляємо емалі соняшник Олексія Коваля. Характеристики: матеріали, мідь та емалі. Розміри: 44 на 45 сантиметрів 2019 року. Цей витвір мистецтва створений завдяки дуже рідкісній техніці гарячі емалі. Олексій Коваль є одним з основних представників цього художнього напрямку, тому його роботи користуються стійким попитом. Купуйте цю прекрасну роботу в онлайн-магазині «Фама» та подаруйте вашим друзям чи рідним.